Новий вид громадського транспорту – човен безпілотник – розробили в Амстердамі. Це допоможе розвантажити дороги міста та зменшити кількість шкідливих викидів. Влітку ці безпілотники протестували, вони готові до роботи. Лишилося узгодити юридичні питання. Як працюють безпілотні човни, Оксана Лотоцька знає. Це майбутній громадський транспорт. Називається «Робот». Така собі гра двох англійських слів – робот і човен. Він курсуватиме каналами Амстердама в режимі шатла або таксі за викликом через мобільний додаток. Пілот не потрібен. Човен керує собою сам на основі даних, які отримує завдяки сенсорам і камерам. Інформацію обробляє встановлений на судні комп'ютер. Він наче мозок, який створює картину навколишнього середовища, а потім визначає курс. Човен обладнаний 4 автономними двигунами. Швидкість 12 кілометрів за годину, за раз може подолати до 75 кілометрів. Загальна протяжність водних шляхів через канали міста – понад 100 кілометрів. І рух на водній артерії буває доволі жвавим. Плавний дрон аналізує все довкола. Якщо поруч інше судно, він його виявляє і оминає. Якщо інший човен маневрує, безпілотник також коригує свою траєкторію. Також розробники подбали про логістику. Човни обладнані системою комунікації, тож загальний центр керування може спілкуватися з ним і спрямовувати кожен у потрібну точку міста. Крім того, човни можуть передавати інформацію один одному, де забрати людей чи вантаж і куди доставити. Серед інших принад, які передбачає впровадження безпілотних човнів до міської транспортної мережі, це чисте повітря. Судно електричне, тож шкідливих викидів у повітря від нього не буде. Робот можна використовувати для вивезення з місця сміття. Крім того, кілька таких човнів можна об'єднувати у своєрідні потяги, і це розширює сферу їхнього використання. Це може бути концертна сцена на воді, тимчасовий міст або баржа для габаритних вантажів. Оксана Лотоцька, Факти, ICTV.